Спроба номер 4. Владці знову міркували, чи нічні черкаси для дітей. Уже кілька місяців, як це питання, висить у повітрі. Прихильники комендантської години наполягають – неповнолітнім немає чого поночі ходити містом, а тим паче відвідувати розважальні заклади. Хіба що в супроводі дорослих. Натомість опоненти табу вбачають у ньому порушення прав дітей. Крапку в бурхливих дискусіях мали сьогодні нарешті поставити міські обранці. Чи зробили це, Вікторія Курченко розкаже. Миколаїв, Хмельницький, Житомир і ще низка міст України. Там уже діє для підлітків комендантська година. Чи треба вона в Черкасах? Владці визначаються вже кілька місяців. Нічого робити дітям після 11 на вулиці. То діти можуть знаходитися на вулиці, то просто в розрізі взрослих або ліц, які заміняють їх в даний момент. Може бути бабушка, старша сестра або опікуни. Депутат Роман Діскант – власник кількох розважальних закладів міста. Обмежити перебування підлітків у всіх таких поночі, а також на вулиці він пропонував ще торік. Правоохоронці тільки за, бо у 2012-му, кажуть, діти скоїли в Черкасах із півсотню злочинів. Правда, після 10-ї вечора тільки 7. Як діятимуть патрульні в разі нічного табу, уже відомо. Коли дитина буде якась йти по вулиці там, на 11 годину і буде йти додому, то її тільки можуть підвести додому, завести, сказати батькам, щоб не ходили так пізно. Якщо вони йдуть там на підпитку, то це інше питання. Там складається вже протокол на батьків, а також на дітей можуть складатися. Саме батьків хочуть насамперед приструнити такою забороною, аби добре слідкували за своїми чадами, пояснюють у міській службі у справах дітей. Тут уже кілька разів на вимогу депутатів переробляли відповідний проект рішення. У новому варіанті вештатися містом без дорослих підліткам не можна після 23-ї улітку і навесні, в інші пори року, на годину раніше, за винятком хіба що міських свят. І так до 18 років. На цьому наполягають і педагогічні колективи наших професійних навчальних закладів, бо там в основному учаться діти якраз від 16 до 18 років. І, як показує практика, якраз ця група дітей вікова, вона дуже є проблемною. І через те нам треба не залишати поза контролем, поза увагою якраз цих дітей. Та навіть до вдосконаленого проекту рішення в депутатів не менше запитань. Згоди не можуть дійти і всередині фракцій. В сімейному кодексі, де виписано в статті 5, що ніхто не має права втручатися в сім'ю, ніхто не має права обмежувати якісь дії. Більше того, є конвенція з прав дитини, де також передбачено про те, що не можна обмежувати права дитини. Можна чи не можна, і далі з'ясовуватимуть фахівці. Замість однієї жирної депутати біля проекту про комендантську годину знову ставлять три крапки. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Віка новини.